Є заява пана Руслана Марцінківа, це міський голова Франківська, який сказав, що у владі не виключають того, що в трьох українських областях, а саме у Франківській, Львівській та Тернопільській, може бути введена комендантська година і взагалі заборона виходити з домівок, будь-яка заборона для усіх верств населення у вихідні дні. Що ви про це знаєте? Наскільки ймовірно введення комендантської години? І що має стати причиною такого рішення? В кожній області функціонують комісії по надзвичайним ситуаціям. І зараз є три області України, де є дуже високий рівень зараження відносно кількості населення. Це Чернівецька, Львівська, це Івано-Франковська і Тернопільська область. Тобто Львівська там не розглядається, як казав Марцинків, правильно? Що? Тобто Львівська поки що не розглядається в потенціалі? Я перепрошую, Івано-Франківська, Тернопільська та Чернівецька. Чернівецька. Так от, в цих областях є найбільша кількість захворюваних на COVID-19. І це ініціатива місцевої влади. Зараз ми вже зробили в Чернівецькій області систему в'їзду-виїзду, коли ми не допускаємо виїзд Чернівецької області без спеціальних дозволів для того, щоб не поширювати вірус цього джерела інфекції. Але якщо буде місцева влада і буде порозуміння обласної ради, міської ради Івано-Франківська та державної адміністрації, то поліція допоможе зробити так, щоб було якомога менше соціальних контактів. Так комендантська година буде чи ні? Ще раз кажу, рішення по цьому питанню будуть приймати комісії з надзвичайних ситуацій місцеві. Поліція в даному випадку буде лише виконувати такі рішення, якщо буде порозуміння місцевої влади, якщо це буде дійсно обґрунтовано ростом захворюваності. Взагалі, навіщо введений карантин? Він введений для того, щоб люди контактували менше один з одним, і для того, щоб зупинити поширення інфекції. Він посилений 6 квітня і посилений саме для того, щоб ще більше пригничити розповсюдження цієї небезпечної інфекції. Досі в світі ніхто не придумав нічого кращого, ніж карантин проти таких дуже інфекційних хвороб. Пане Антоне, а як міністерство оцінює загалом оці всі карантинні заходи, наскільки вони ефективні для України? Ну, я сьогодні спілкувався з передовими епідеміологами Міністерства охорони здоров'я, і вони вважають, що Україна дуже вчасно ввела карантин 11 березня, що ми опередили європейські країни на 10 днів чи на 2 тижні. І таким чином у нас епідемічна крива досі йде достатньо пологою. Тобто у нас немає такого, як в Італії чи в Іспанії, коли вже за 2 тижні повністю всі лікарні були запружені пацієнтами, на них не хватало лікарів. Тому будемо сподіватися, що за рахунок ще присилення карантину ми доб'ємося того, що інфекція буде зупинена. Звісно, що будуть втрати, будуть ще більше захворівших, але головне, щоб це не сталося так катастрофічно, як в Італії, Іспанії чи в Сполучених Штатах Америки. Зараз, власне, поліцейські слідкують за тим, щоб люди дотримувалися карантинних правил, а вони прописані, ну ми всі розуміємо, що доволі умовностей багато, тому що складно зрозуміти, де публічний, де громадський простір, а де не громадський. І навіть в тому самому місті Львів дуже багато людей ходять в масках, а багато хто не ходить. Комусь роблять зауваження, а комусь не роблять. Знову ж таки, от Микола Савєлєв перед вами виступав, головний редактор «Рато», ще наш гість у студії. Він каже, що з одного боку дозволили користуватися громадським транспортом людям, ну, тим самим надзвичайникам, чи полісменам, чи людям, які працюють в органах державної влади, але ж є, наприклад, люди, які мають поїхати лікуватися в лікарню. Так? Яким чином взагалі інструктують зараз поліцейських, тому що ну, ми розуміємо, що вони, їм також непросто, так? Яким чином робити протоколи, а де не робити протокол, де просто усне зауваження і все, крапка. Поліцейські інструктовані таким чином, що наше завдання – це проводити в першу чергу роз'яснювальну роботу і громадянам пояснювати важливість карантину і пояснювати важливість того, щоб вони виконували законодавство. Штрафи та адміністративні протоколи використовуються тільки тоді, коли є злісна непокора законна вимога співробітників поліції, і ми не використовуємо дуже часто. Можу вам навести статистику, що 2-3 дні тому у Франції було біля 500 тисяч протоколів за порушення правил карантину, в Іспанії 400 тисяч протоколів за порушення правил карантину, у нас біля 4 тисяч. Можу сказати, що сьогодні було опубліковане соціологічне дослідження, я його бачив в багатьох інформаційних ресурсах, значить, більше 90% громадян України схвально відносяться до карантинних заходів, розуміють, що карантин – це вимушені дії влади, які націлені на збереження громадського здоров'я України.
Щодо міського транспорту, то міський транспорт функціонує в тому числі за інструкціями, які надаються місцевою владою. В Києві, наприклад, там видаються дозволи на проїзд в міському транспорті громадському для тих осіб, які працюють в об'єктах критичної інфраструктури, промислових підприємствах та інше. Ситуація повністю відпрацьована, в кожному тролейбусі, трамваї їздять співробітники поліції, і зараз, якщо ви бачили, то вже тиждень немає ніяких там повідомлень про якесь хуліганство, там припасація або якась толкучка. Тобто ми вчимося, кожен день вчимося, тому що для поліції, для всієї країни, для всіх громадян такий тотальний карантин – це вперше, вперше за життя декількох поколінь. Підключаємо нашу студію ще до розмови. Пане Антон, ви залишаєтеся з нами. Руслан Кошулинський хоче щось сказати, будь ласка. За інформацією засобів масової інформації, Міністерство внутрішніх справ зверталося до антимонопольного комітету щодо підняття цін в супермаркетах. У мене запитання, чи реально зверталися і чи є вже відповідь на ваше звернення? Так, я особисто спілкувався з паном Терентьєвим, передав йому інформацію аналітичну по підвищенню цін в продуктових мережах з інформацією про те, які готові покупці піднімали ціну, я це публікував навіть офіційно, відкрито в мережі Facebook. Зараз антимонопольний комітет серйозно займається перевіркою інформації по тим, хто піднімає ціни в оптичних мережах, ціни на дезінфікуючі засоби та на продукти питання. А які міри будуть застосовані до цих мереж? І от Руслан Володимирович чомусь сміється. Ну, добре, якщо є такі дані, це два тижні. Ну, я розвожу руками. Може, хтось покараний, може, хтось закритий. Шулинський, я являю заступником міністра внутрішніх справ. Питання роботи антимонопольного комітету, будь ласка, хай запрошують пана голову антимонопольного комітету, він буде відповідати. За моєю інформацією, вони проводять перевірки, за результатами яких вони можуть виписувати багатомільйонні штрафи. Але такі перевірки не вирішуються за один день. Коментарі по діяльності антимонопольного комітету отримаєте в антимонопольному комітеті. Що говорити, якщо немає надзвичайного стану? Ну все. Пане Антон, я ще одне питання хочу вам задати. Ну, в нас якби з повістки тижневої чи місячної нікуди не зник потенційний надзвичайний стан. Зрозуміло, що його будуть ухвалювати, в тому числі і в парламенті. І це, ну, знову ж таки, це не компетенція заступника міністра внутрішніх справ. Але як заступник міністра внутрішніх справ, ви вважаєте, чи потрібно в Україні ввести надзвичайний стан, в тому числі для того, аби силовики отримали більші повноваження? На цей час немає необхідності вводити надзвичайний стан в Україні. Ми йдемо через те, що рішення приймаються на місцевому рівні, там, де є необхідність, там, де є більш високий рівень захворюваності на коронавірус, і там ми разом з місцевими комісіями з надзвичайних ситуацій приймаємо рішення. Даю Андрію Антонищуку слово, але ще одне запитання коротке до вас. Як поліцейські, чи проходять вони цей тест на коронавірус? І ну, тобто, хто проходить, хто ні, чи це якось вибірково, хто там себе почуває недобре? Значить, тести проходять ті поліцейські, які почувають себе недобре, це раз. А по-друге, обов'язково проходять тести ті поліцейські, які супроводжували осіб, які виявилися хворими на коронавірус, або є підозра, що ці особи хворі на коронавірус. У нас є десятки поліцейських, які також захворіли, як і медики, не знаходяться на самоізоляції, всі зараз живі. Система медична МВС їх підтримує, тому наразі ситуація контрольована. Я тут дійсно хочу підтвердити слова Антона Гращенка, що поліція, власне, діє на упередження, поліція просто робить зауваження людям, діє в основному профілактично. Я буквально позавчора мав розмову з керівником поліції Львівщини паном Віконським, який також підтверджував ту інформацію, зокрема, розказував про такі випадки, що стосується поліції, що, власне, роблять зауваження людям, просять, щоб одягали маски з другої сторони. Якщо ми бачимо пенсіонера, якому 60-70 років, і дійсно оця бабця чи дідусь, він говорить, от у мене є 20-30 гривень на хліб. Маска та сама коштує 20 чи 30 гривень. Людина стоїть перед вибором, що йому купити, чи купити маску, чи купити буханець хліба. Тому в першу чергу питання до місцевої влади, до центральної влади. Щоб вимагати оці маски, потрібно людей забезпечити. І друге, оце, що сказав пан Антон,
що в Києві кожні маршрутки, громадський транспорт забезпечує в ньому присутній поліцейський, що люди їздять по спецперепусткам. Власне, в Києві спецперепустки запроваджені, якщо я не помиляюся, 2 тижні тому. Натомість львівська влада тільки вчора звернула на це увагу. Тому що були приклади, коли в маршрутці їде 9 або 10 осіб, і на зупинці громадського транспорту стоять лікарі, чи стоять люди інших спеціальностей, які не можуть добратися, і, власне, водії вже не можуть, не хочуть і не мають права брати цих людей. Тому тут питання, власне, до місцевої влади. І тут повністю дійсно все залежить на місцевій владі, наскільки вона оцінює ті чи інші ризики. Ну, я от ще додам до вашого запитання, Антона Гращенка, по суті, ви просто репліка була, так? Ми також з вами про це говорили, про те, що не завжди, так, поліцейські навіть хочуть оформляти ці безкінечні протоколи, тому що не зовсім, скажімо так, я не підбираю зараз слово, ну, але неохоче, так м'яко кажучи, неохоче суди зараз розглядають оці протоколи про порушення карантинних заходів. Багато хто перекладає ці протоколи на після завершення карантину, незрозуміло, коли це відбудеться, і відповідно, ну, і слідчі десь в них також опускаються руки. Чи є такий фактор? Антон Гращенко, до вас запитання. Ну, я можу сказати, що поліція продовжує робити все необхідне для того, щоб норми карантину виконувалися всіма. У нас немає ні для кого якихось особливих умов, тому ми робимо все необхідне для того, щоб карантин виконувався. Пан Синютка, ще одна репліка, я так розумію, до Гращенка. Не репліка, а швидше запитання. Пане міністр, ви знаєте, що Комітет з питань правоохоронної діяльності підтримав законопроект, мені здається, 3105, яким розширюються повноваження Національної гвардії. Тобто Національній гвардії передбачається дати можливість складати адміністративні протоколи, затримувати порушників, передавати їх правоохоронцям. Як ви оцінюєте можливість прийняття і позитиви, і негативи такого законопроекту? Поки що заступник міністра. Значить, я вважаю, що цей законопроект є необхідний для правової системи нашої країни. У нас Національна гвардія, вона залучається для охорони громадського порядку. Раніше потрібно було, щоб якогось хулігана нацгвардійці спіймали, і потрібно було шукати поліцейського для того, щоб складати адміністративний протокол. Ми цим законопроектом разом з народними депутатами плануємо зробити так, щоб в Національній гвардії були спеціально навчені особи, які мають юридичну освіту або початкову юридичну освіту, і яким буде дано право складати адміністративні протоколи. Це розгрузить роботу поліції, це підвищить якість роботи по охороні громадського порядку. Там певний перелік статей адміністративного кодексу пропонується. Це питання пов'язані виключно з охороною громадського порядку і не більше ніяких питань. Thank you.